Привіт, мене звати Андрій. Я живу в Млинові і навчаюся в 6 класі. Я дуже люблю життя і різні цікаві моменти з нього. Наприклад, я дуже люблю фантазувати і замальовувати різні історії або їх писати. А також мене надихає краса, яку я бачу довкола. Наприклад, ми з батьками подорожуємо по різним гарним місцям. А ще в місцевості, де я живу, є гарна річка і дуже хороший ліс.